Їдемо на батьківщину. Батьківщина. Їдемо перший раз і не знаємо, як переїхати зараз в цю канаву. Саня, може давай я попробую їхати, а ти поснімаєш. Ти бачиш? Це не ти викидав? Що це таке? Батареї. О, вже якесь впадло. Хтось вже орудував. Орудувало, так. Я воно не бензопилу заправляв. Слухай, давай, ну я зараз так, я так прямо і поїду. Якщо там колія воно є, бачиш? Давай. Ти так оцього. Я керувати не буду. Я просто. Давай, Саньок. Я в тебе вірю. Та. Вона даже й не почувствовала. Вообще. На легке. Даже й не почувствовала. На легке. Давай, виключай, будемо далі їхати. Відео знімай. Відео? Ну я зараз виключу, сфотографірую тебе. А чуєш, а що це де мекає? Вон дві, а там переорано воно. Ну так, там же ж писалось, мисливські угіддя полісся. Так, зараз я те сфотографірую. Там, там є, так? Да? А помахай йому. Подожди, а там вишка була у цьому, там де кладбище, де на Рудню чи на Гуту, як там воно? Я вже бачу. Бо я там ходив там по ділам, то я бачив там вишку. Давай, зараз подожди. Зараз будемо ще раз перевіряти експериментальний варіант. Зараз Саньок буде переїжджати, все. Калюжа, коротше, болото, дрова, всі діла. Зараз я буду пробувати знімати цю всю штуку на відео, як Саньок їде. Що? О, шкварчить, шкварчить. Їдемо по батьківщині. В сторону до Журавлинки. О, диви-ка, яма. Ну, за рулем. Яма здорова. Хтось шкребся тут. Та по-любому якась нива ми їздила. А прикинь, як розвернутися, тоді треба буде де розвернутися. Подожди, колодку тут, щоб об'їхав. Трохи GPRS, трохи. Мішає. От я цієї дороги не помню. А ну, по-моєму, так, да, це ми, по-моєму, сюди їхали. Зараз, може, ще до Журавлинки доберемося. Ну, там, мені кажеться, на тому, як воно зветься, на тому мостику, чи як воно там, на тому Ровчаку, там, мені кажеться, не проїде. Ну, зараз побачимо. Саньок за оператора. Перший раз був лив, я був батьківщині. Я теж перший раз. Нічого, я там ні одної хати, нічого не побачив. Сань, воно сонце таке валить. Виключай. І трусить як тарас. Давай я включу ти GPS назад. Так, ось Ровчак. Що тут казалось би, рукою вже подати до Журавлинки. Ну тут, звісно, впереді в нас розочарування. Зараз будемо розвертатися. Тут, якщо у вас не проїхав, то куди тут нам братися? Да, Саньок? Да, тут воно, я дивлюсь, така глибина. Та ось я йду вже, ого! Тут безполезно. Ти подивись, там глибина на пузо сяде. Та 100%, тут от блядські бобри. Другої дороги тут нет. Короче, да, вон берези. А ми зараз по цих ямах будемо телепати назад, значить. Блін. А надіжда була проїхати. Це скільки зараз нам треба гак назад телепати? Йокали мене. Час, да. Короче, таке. Це такий Ровчак. Це печально, так. Да.